Да, для Украины это вообще. Nice to see it's all shiny and new when I go out to the on spec for this specific site. This facility. Above, yes. Us here. Another flooring. We started with the cooling loops, then the fueling control. The panels on top here, that's the cooling loops. The values for any transducer, detector, in this version of course, Russian. We have several planes. We have all the facilities. So it's not like the neutron versus Today we are here to dedicate Сьогодні ми зібралися для того, щоб відкрити цю гарну будівлю, установку джерело нейтронів. Ця будівля є фізичним втіленням важливої роботи у сфері непоширення зброї масового знищення, яку ми досягли наші обидві країни разом. На саміті з ядерної безпеки 2010 року у Вашингтоні Україна прийняла історичне рішення для вивезення всього високозбагаченого урану. Це рішення було важливим кроком для того, щоб убезпечити найуразливіший ядерний матеріал в світі і запобігти тому, щоб ці небезпечні матеріали не попали в руки терористів. Я хотів би висловити вдячність уряду Сполучених Штатів за виділення коштів на побудову джерела нейтронів, а також фахівцям Аргонської національної лабораторії Департаменту енергетики США, яка розробила проект створення цієї установки.